Вже 16 листопада через територію Житомирщини переміститься холодний фронт, який буде супроводжуватися поривчастим вітром, і температура повітря різко опуститься вночі до нуля, а денні будуть сягати ледь 5 градусів тепла. Фронт буде супроводжуватися дощем, але вже в деяких районах можливе вкраплення мокрого снігу, але за кількістю він буде неістотний. Надалі встановиться така більш-менш на пару діб стійка погода, істотних опадів не очікуємо, але буде досить прохолодно. А наступну чергову таку суттєву зміну погоди очікуємо з неділі на понеділок, це з 19 на 20 листопада. Через територію Житомирщини переміститься на цей раз вже теплий фронт. Він буде супроводжуватись вже таким тотальним мокрим снігом, який пройде по всій території області. 22 тисячі тонн фракційних матеріалів і понад 6 тисяч тонн технічної солі підготували у службі відновлення і розвитку інфраструктури Житомирської області для посипки доріг. До роботи готові 124 одиниці техніки. Про це Суспільному розповів Юрій Ходаковський, заступник начальника служби. З них основні машини – це КДМ, піскорозкладачі, ви розумієте, що це таке. Це 72 машини, 72 одиниці, 21 навантажувач, 8 автогрейдерів, 3 ротори, ну, інша там техніка, менших там трактори з відвалами і так далі, так далі. Тобто 124 одиниці техніки вже у нас готово. У Житомирі переобладнують техніку для робіт з прибирання вулиць від снігу, каже Дмитро Павлов, заступник начальника управління автомобільних шляхів. Ну, в кожній черговій бригаді це буде штатно там 11-12 одиниць техніки. А загалом це 5 тракторів з відвалами, щітками. Ну, їздять трактори в основному по другорядним вулицям, по провулкам. І це 9 одиниць машин, які можуть і гребти, там сніг відгрібати, відкидати, і посипати. Плюс це 3 машини, які тільки можуть працювати відвалом, і 3 машини, які можуть тільки посипати. Для обробки доріг від ожеледиці вже заготовили понад 2,5 тисячі тонн піщано-сольової суміші, 20 тонн сипучого бішофіту і 5 тонн рідкого, каже Дмитро Павлов. Прибирання почнуть із центральних вулиць і мостів. Надія Назарук, Євгенія Бервенко, Суспільне, новини, Житомирщина.